Головну ялинку Боринщини відкрили у День Святого Миколая. Творчі колективи Будинку культури влаштували для містян справжнє свято. Дуже сподобалось для дітей, це дуже гарне свято, відкриття ялинки. Хай радіють дітки в нашій житті хоч чомусь. Да, синок? Сподобалось тобі, сину? Я хочу усім побажати, щоб їм теж багато подарунків приніс Миколай, і щоб у них було здоров'я і щастя в сім'ї. Конкурси, хороводи, танці, розваги біля ялинки на будь-який смак. Поруч із зеленою красунею розмістили фотозону із символом 2022 року та головними героями новорічних свят – Дідом Морозом і Снігуронькою. Сьогодні свято дійсно чудово, таких от не було давно у нас анімації, Снігурочки, Діди Морози, подарунки, цікава, дуже гарна програма. І взагалі у нас найкраща ялинка, мені здається, ну, у Сумській області. Із вітальним словом до жителів Бурині звернувся міський голова Віктор Ладуха. І хай Господь Бог оберігає всю нашу велику буринську громаду, щоб був спокій у державі і було благополуччя у кожній родині. Дякую і святом ще раз усіх, і до праці. Говорить, запалювати вогні новорічної ялинки у День Святого Миколая стало традицією. Так само традиційно напередодні свят у Буринській громаді приймають і міський бюджет. Щоб була в нас чудова ялинка, щоб було в нас тепло школа, щоб було хороше харчування, щоб приносив цукерки, нам у міській раді завжди треба приймати бюджет. Я хотів би з цієї трибуни звернутися і до наших депутатів, щоб до їх приходив Миколайчик, запрошував їх на сесію, щоб ми приймали бюджет. По закінченню свята Дід Мороз разом із Снігуронькою пригостили малечу солодкими подарунками. Діана Писенка, Руслан Павлов, АТВ.